Від учора персонал закладів, що розташовані на бульварі Шевченка, готували літні майданчики до відкриття, монтували навіси та встановлювали столики. Поодинокі ресторани та кафе приймали відвідувачів вже в перший день послаблення карантину. Шеф-кухар одного із таких закладів розповідає, готуватися до відкриття почали за добу, аби все облаштувати згідно карантинних норм. Півтора метри відстань між столами, тільки по двоє за одним столом. Також є антисептики, весь персонал із медичними книжками. Також змінили зовнішній вигляд меню, воно в нас безконтактне. І взагалі намагаємось працювати з безконтактним розрахунком. Відкрилися у Запоріжжі три торговельно-розважальні центри. На вході до них покупцям вимірюють температуру. Всі продавці і відвідувачі мають знаходитись у масках. Від учора запоріжці можуть безперешкодно відвідувати парки, сквери, дитячі та спортивні майданчики. Чи не вперше від початку карантину парком гуляє й мама двох донечок – Ганна. Каже, за два місяці виходила на вулицю тільки за нагальної потреби. Дуже багато людей вийшли на вулицю. Це помітно одразу. Більш спокійно себе почуваєш морально. Щодо мене, то мої діти навчаються вдома. Тому для мене карантин особливо не змінив звичайний графік. Звичайно, це чудово, що зараз ми нарешті можемо прогулятися парком та відійти від будинку більше, ніж на 100 метрів. Запоріжанка Надія каже, після послаблення карантину зітхнула із полегшенням. У мене онук виріс, потрібно було взуття придбати. Йому важко підібрати необхідний розмір, через інтернет не замовиш. Тому я дуже рада, що вирішимо це питання. Тож ми з подругою, коли дізналися про послаблення карантину, пішли одразу до перукарні. Перед цим записалися. Ми перебували у приміщенні вдвох. Дівчата-майстрині були у масках та рукавичках. Спокійніше стало. Можна вийти, прогулятися. І раніше також виходила, але постійно в масці. Зараз тільки в крамниці її надягаю. Дуже раді, що відкрили ринки, адже там купую свіжі овочі та фрукти. Там дешевше і до того ж я знаю, у кого треба брати. Відкрився після карантину вчора й Запорізький дитячий ботанічний сад. Першими його відвідувачами стали мати й шестирічним сином. Дитина сама в інтернеті знайшла наші світлини і попросила маму піти на прогулянку. На вході ми вимірюємо температуру, там є дезінфікуючі засоби. У теплицю ми запускаємо тільки по дві людини, аби зберегти безпечну дистанцію. Також для тих, хто забув маску вдома, ми підготували свої, одноразові. У нас є графік, за яким ми дезінфікуємо усі поверхні, котрих торкалися відвідувачі. Через карантинні обмеження запоріжці цьогоріч не змогли побачити цвітіння деяких видів тюльпанів та гіацинтів. Натомість зараз квітнуть інші – іноземні рослини. Весна для нас – це найгарніший час. Природа пробуджується і рослини квітнуть. Зараз неймовірно квітне ексклюзивний для нас сорт тюльпану Ice Cream. Він у нас вперше виріс. Привезли його з Нідерландів. Також неймовірної краси квіти гліцинія. Вона також квітне саме зараз. Я думав, буде дуже багато людей, а людей в перший день було небагато. Це, напевно, тому, що громадський транспорт ще повністю не відкрив усі маршрути. Нам дуже сподобалось, це кайф. Тут усіх норм чітко дотримуються. Ми були в масках і обробили руки. Тут стежать, щоб була дистанція. Найбільше подобали із родиною стріляючі кактуси. Тут неймовірна природа та красиві птахи. Альона Анталуха, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.